Всім привіт! З вами перша Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль, це Porsche Cayenne, машинка 2013 року, з пробігом приблизно вже в 300 тисяч кілометрів. Машинка була відповідна по стану, вона була вся засічена, повністю вся в піскоструї, зацарапана, побиті диски, бордюрка, запотівші фари з посіченнями, протертий салончик. І по даному автомобілю було проведено безліч різних процедур, починаючи від детелінга і дуже багато різних реставрацій. А зараз давайте більш детально розповім про кожну з них. З самого початку розпочали нашу роботу з серця автомобіля, тобто з підкапотного простору. Максимально бережно, спеціальними діелектриками оброблялися повністю все, весь підкапотний простір. Все максимально тут вичищалося з допомогою пари та повітря, і в кінці це все гарненько консервувалося, щоб підкапотка виглядала максимально як новесенька. Далі ми приступили до роботи з кузовом, а саме ми почали з детелінг-очистки, тобто спочатку ми відчищали все лакофарбове покриття від бітуму тормозної стружки, від старих восків. Це все відбувається вручну з допомогою глини та спеціальних автоскрабів. Після того, як кузов вже в нас був гарненько відчищений, ми відчищали колісні арочки з дисками. Потім ми приступили до очистки вікон спеціальною алмазною пастою. Ми повідчищали від нашарувань повністю всі вікна, їх обробляли в кінці антидожджем. По кузову ми робили повне глибоке полірування, щоб позабирати повністю всі помутніння, подряпини. Дуже багато було сколів спереду на капоті, було зверху все в сколах, так само повністю всі двері по низам були всічені. Сколами були оббиті в нас канти дверей, це все нарощувалося під відповідний колір, все заполіровувалося, і в кінці, як машинка в нас вийшла максимально ідеальна, ми її захистили двохшаровою нанокерамікою, щоб максимально зберегти її в такому стані надовго. Диски на автомобілі, як я вже раніше говорив, були повністю оббиті, була бордюрка, було дуже багато сколів на центральній частині. Ми їх демонтували, відвезли на піскострою, після чого порошковою фарбою ідеально відфарбували максимально до заводського стану. Окрема історія з оптикою, тому що оптика на даному автомобілі була дуже сильно посічена, тобто було дуже багато сколів від камінчиків, вона запотівала вже і в зимовий, і в літній період після кожної мийки. Повністю оптику ми демонтували, було вияснено, що там було досить багато тріщин вже від старості самої оптики. Замінили скло, повністю загерметизували наново, поміняли всі лампочки і наклеїли антигравійну плівочку, щоб зберегти цю оптику надовго. Також неймовірна робота була зроблена з салоном даного автомобіля, але перш ніж показати, як круто він зараз виглядає, давайте подивимося, в якому стані він до нас приїхав. Оскільки даний автомобіль з пробігом вже майже в 300 тисяч кілометрів, плюс автомобіль 2013 року, стан шкіри був відповідний до віку. Вся шкіра була дуже сильно затерта, повністю на дверних картах, кермо, ручка КПП, підлокітники, повністю по всьому, на пластиках, на софтачах, повністю кругом були різні пошкодження, і все це ми відновлювали. Але з самого початку ми зробили повну детелінгову очистку салону, повністю весь його розібрали, подіставали сидіння, знімали навіть дверні карти, демонтували кермо, це все повністю очищали, і після того вже підбирали комп'ютерним підбором повністю колір фарби і відновлювали його по структурі і повністю по всьому до заводського стану. Після того, як салончик автомобіля вже був максимально ідеальний, ми на нього нанесли захисні покриття. Ці захисні покриття в нас є на натуральній основі, максимально зберігають стан автомобіля в ідеальному стані. Плюс, якщо є якісь забруднення від джинсів, від курток чи ще від чогось, достатньо взяти просто вологу ганчірку, повитирати і все, без використання хімії, і салончик знову як новесенький. Після клопіткої роботи практично в місяць даний автомобіль тепер виглядає максимально як новесенький. Ми його повністю відновили до стану, можна сказати, нового автомобіля і надійно захистили. Зовні в нас нанокераміка, по салону в нас так само захист по шкірі, в нас є захищена оптика і всі вразливі зони антигравійною плівочкою. І щоб додати цьому автомобілю ще більше молодості та стилю, ми замінили дальні шильдики на новесенькі, задній шильдик поміняли на чорний та зробили антихром навколо вікон. Отже, після важкої клопіткої роботи практично в місяць даний автомобіль знову виглядає максимально як новесенький та надійно захищений. Ми повністю захистили
захистили лакофарбове покриття двохшаровою керамікою, по салону всю шкіру та все світло так само захистили крутим захисним покриттям на рік часу. Всі вразливі зони, такі як оптика, дзеркала, підручками та внутрішні пройоми, ми захистили антигравійною плівочкою. Отже, якщо ви бажаєте так само відновити ваш автомобіль та надійно його захистити надовго, привозьте його до нас на безкоштовну консультацію, і я особисто підберу для вас найоптимальніший комплекс робіт і відновимо ваше авто до стану нового.